Зеленський відвідав Саудівську Аравію, зустрівся там із, відповідно, принцем спадкоємним Мухаммадом бін Салманом Аль-Саудом у Саудівській Аравії і обговорили обоє очільників держав двосторонні відносини України і Саудівської Аравії. Загалом ми розуміємо, що ці контакти з Саудівською Аравією вони є постійними, оскільки ця держава, Саудівська Аравія, доволі серйозним гравцем і в регіоні виступає, і на ринку нафти, що безпосередньо впливає на стан Росії, скажімо так, позиції Росії на зовнішньому ринку, саме якраз нафти і відповідних енергоносіїв. Ну і також Саудівська Аравія дуже активно виступає посередником в питаннях обмінів українських полонених. Ми цю заслугу Саудівської Аравії не забули, пам'ятаємо і вдячні, зокрема, якраз і політичному керівництву Саудівської Аравії за те, що вони в цьому питанні дотримуються позиції послідовної і намагаються допомагати дійсно, аби обміни здійснювалися, зокрема, і дуже складні процеси цих домовленостей. Тут Саудівська Аравія відіграє позитивну, безумовну роль. Зараз наразі не зрозуміло, чи вдалося переконати якраз Мухаммада якраз бін Сальмана Аль-Сауда, спадкоємного принца, відвідати Швейцарію, відвідати саміт миру. Поки що нібито відповідь негативна, але все ж таки вчора була така спроба якраз обговорити зустріч очільника Саудівської Аравії на цьому саміті і переконати його, принаймні, аби була представницькою делегацією від цієї держави на саміті в Швейцарії. Наразі близько 90 країн світу, як очікується, зберуться якраз на саміті, який Україна спільно з Швейцарією організовує, аби обговорити ключові питання якраз врегулювання конфлікту і протидії російської агресії в Україні і проти всього світу. Йде мова про глобальні виклики, йде мова про енергетичну, ядерну безпеку, продовольчу безпеку і можливість України експортувати, зокрема, свою агропродукцію. А також повернення полонених і, зокрема, дітей із російського полону, викрадених, депортованих дітей із тимчасово окупованих територій. Отже, чекаємо на новини Саудівської Аравії. Можливо, після вчорашніх зустрічей все ж таки позиція лідера цієї держави зміниться. Ну, а тим часом, власне, бачимо, що в попередні тижні і місяці президент Зеленський активно працює із, скажімо так, Близьким Сходом, із азійськими країнами, із регіонами, які, як правило, були віддані на відкуп російській дипломатії, де Росія домінувала. Зараз Україна намагається перехопити ініціативу і візити до Сінгапуру, Філіппін, Катару, Саудівської Аравії якраз яскраво про це свідчать. Ну і сьогодні ми чекаємо на зустріч президентів України та Сполучених Штатів Америки якраз уже в Італії на полях саміту Групи Семи. Знаємо, що офіційно ця зустріч підтверджена, і також відомо вже офіційно, що сьогодні Україна і США підпишуть безпекову угоду. Укладуть безпекову угоду, якраз в якій міститимуться пункти і принципи того, як Сполучені Штати будуть підтримувати Україну у разі продовження російської агресії в майбутньому. От якраз Джейк Салліван, радник президента США з національної безпеки і оборони, підтвердив, що в четвер, 13 червня, президенти обох держав, США і України, проведуть переговори на полях саміту Групи Семи в Італії, і після цього лідери підпишуть двосторонню безпекову угоду, яка чітко заявить, що наша підтримка України буде довготривалою і буде гарантувати нашу співпрацю. Ця угода, зокрема, в сферах оборони і безпеки, заявив Джейк Салліван. І цим же підписанням, додав він, ми надсилаємо Росії сигнал нашої рішучості. Якщо Путін вважає, що він може перечекати міжнародну коаліцію підтримки України, потягнути час, то він помиляється, вважає Джейк Салліван. Якраз телеканал CNN викладає певні деталі угоди цієї, яка буде сьогодні підписана, укладена між США та Україною. Згідно із інформацією CNN, Сполучені Штати Америки будуть зобов'язані протягом 10 років
продовжувати навчання українських збройних сил, розширювати співпрацю в виробництві озброєнь з Україною і виробництві військової техніки, продовжувати надавати військову допомогу і посилювати обмін розвідувальними даними. В межах також цієї угоди США обіцяють провести консультації з Україною відразу після майбутнього нападу з боку Росії, якщо він станеться, ну а це висока ймовірність, скажімо так, і щоб визначити подальші кроки спільної співпраці в обороні проти російських загроз. Як і в інших угодах, там не буде зобов'язання про взаємну оборону на кшталт колективної безпеки НАТО, так звана 5 стаття, принцип 5 статті. В цій угоді теж такого принципу не буде закладено. Безпекова угода між США і Україною, як повідомляють джерела CNN, не міститиме конкретних і фінансових зобов'язань щодо підтримки оборони України. Це зрозуміло. Кожного року в Сполучених Штатах дебати навколо цього питання, навколо загалом бюджету, скажімо так, і питання обороноздатності, підтримки обороноздатності України фінансові з боку США так само дискутуються постійно, тому в цій угоді такої норми не закладуть. Водночас у додатку до цієї угоди буде викладено, як адміністрація президента Байдена планує працювати з Конгресом США над виконанням зобов'язань у сфері безпеки щодо довготривалого фінансування і підтримки оборони України. Ось такі новини якраз стосовно сьогоднішнього дня. Крім того, на саміті Групи 7 Велика Британія також оголосить про виділення понад 300 мільйонів в доларах, скажімо так, для України. В фунтах стерлінгів це приблизно така ж сума буде. Трохи, власне, менше, 242 мільйони, це в фунтах стерлінгів. І вже сьогодні чекаємо також новин від Ріші Сунака і від наших партнерів з Великої Британії.